Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 28 жовтня. Сьогодні у випуску. День визволення України. 70 років тому війна пішла з нашої держави. Без допомоги. Гуртожиток на Курському проспекті руйнується без гідроізоляції. Українською класикою «Ніч під Івана Купала» щепкінці відкрили 82-й театральний сезон. 28 жовтня 1944 року радянські війська звільнили від німецько-фашистських загарбників останній, найзахідніший регіон України – Закарпаття. Цього дня війна пішла, втім, до абсолютної перемоги залишалося ще півроку. Сьогодні ветерані-визволителі вшановували в Сумах. Із дня визволення нашої держави минуло 70 років. За різними даними, людські втрати України у Другій світовій коливаються від 8 до 10 мільйонів. Рахувати зруйновані долі годі братися. Я пройшов війну від Воронежа до Чехословакії пішком, в піхоті. 167-й Сумсько-Київської стрілкової дивізії, которая освобождала город Суми, Київ і всю Україну. Мій тато, діди, прадіди воювали в цій війні. І тато вернувся інвалідом першої групи Великої Вітчизняної війни. Але він показував приклад служіння батьківщини, приклад віри у щасливе майбутнє. На меморіалі слави сьогодні багатолюдно. Меншість, звичайно, ветеранів, але найщиріші слова та побажання спрямовані саме до них. Давайте згадувати кожен день, давайте дякувати ще живим ветеранам, знімати перед ними капелюха, вклонятися і просити у них поради, як нам захистити Україну зараз в таких страшних умовах, як нам виховати дітей справжніми українцями, патріотами, які будуть гідними цієї землі і будуть боронити її від окупантів. 70 років тому ви показали всьому світу, як потрібно боронити свою рідну землю. І всі ці роки ви показуєте своїм життям, своїм особистим прикладом, як треба жити, служити, боронити, захищати свій народ. Їх життя війна поділила на до і після. В руках квіти, на очах сльози, а серця б'ються в унісон, в єдиному бажанні. Я був вивезен за границю був, в Германію вивезено. Потім англічани освободили нас, вернулися обратно в Совєтський Союз і сюди, в Суми. Це було страшне було время для людей. А зараз що хочеться? Хочеться, щоб мир був зараз, і щоб настроїлась дружба. Вони й гадки не мали, що за їх життя прийде час, коли мир та свобода країни знову потраплять під приціл. І ця війна, і та війна, та особливо зараз, це війна братоубійственна. Це вже зовсім сверх всього. Так не повинно бути. Взагалі ми проти будь-якої війни. Прошедшие люди, огонь, як говориться, і воду. Про жертовність пращурів сьогодні говорять всі без винятку, адже останні події в країні змінили українців. Дуже шкода, що діти, внуки тих, які воювали разом, були братями по зброї, звільняли разом і Росію, і Україну, і інші країни колишнього Радянського Союзу, зараз волею уряду Росії знову стоять, але не разом, а один напроти одного зі зброєю. Хвилина мовчання, покладання квітів. Сумчан, як і всю націю, згуртували часи знекровлення. Говорять, мають святий обов'язок боронити кожен клаптик батьківщини від окупантів. Держава дісталася надто дорогою ціною життів.
Ми сьогодні сюди прийшли зі школою, з моїм класом, тому що це дійсно для нас дуже свідомий день. Ми дуже бережемо честь. Це праздник дійсно зі сльозами на очах, оскільки сьогодні ми, к сожалению, много років спустя продовжуємо. От нас уходять лучші люди, лучші представники нашої України, к сожалению, гибнуть на війні. І хотілося б цей сонячний день пожелати всім гражданам, пожелати всім людям, щоб не було війни. Дуже печально. Ну, ми раді, що ми живі, здорові і щасливі. Ми сподіваємося на це. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Мешканці будинку, що по проспекту Курському, 119, звернулися до редакції АТВ за допомогою. За відсутності серйозних ремонтних робіт протягом багатьох років, їх п'ятиповерхівка починає розсипатися на очах. Проблеми гуртожитку видно неозброєним оком. Через порушену гідроізоляцію у спільних пральних кімнатах вода просочується перекриттями назовні і несучі стіни починають руйнуватися. Коли передавав цей будинок завод, гуртожиток цей передавав місту, був зроблений косметичний маленький технічний ремонт. За свій рахунок ремонти під'їздів, за свій рахунок ремонти туалетів, постірочних, кухні. Скільки ми зверталися разів до нашої міської адміністрації, нам ніхто не прийшов на допомогу. Тут тільки залякували нас штрафами. В прошлому році прийшли представники Сумижитло і запропонували нам здати 70 тисяч гривень для того, щоб нашому будинку поставили бойлер. По нормам, то кожні 20 років нам повинен бути зроблений капітальний ремонт. Великі чорні прожектори у дворі нагадують історію цього будинку. Колись тут був гуртожиток для засуджених. Але злочинці тоді жили у кращих умовах, ніж люди, яким ці кімнати надав завод Фрунзе, як молодим фахівцям. Нині тут підростають їхні онуки, а ситуація не змінюється. Магазини на першому поверсі, вони навіть не чистяться як магазин, чистяться жилою кімнатою, підключені до нашому счетчику. Все це розкидається на нас, на жильців вдома. У нас були коли-то тут кладові кімнати, їх забрали. Вот сделали нам подвал. Но в подвале туда зайти невозможно. Там вечно нас затоплено, вечно вода стоит. І справді, у підвалі лише загальна електрощитова і міліцейського відділку, який займає частину першого поверху. Тим часом мешканці гуртожитку демонструють відповідь директора Сумижитло на їх скаргу. Я обратилась в Сумижитло по поводу того, что у нас прачечная на втором этаже затекает с третьего, с пятого по первый этаж затекает реально. Куда нам еще обращаться? Сумижитло отказывается нам. Но в таких условиях жить, ни в туалет не зайти, ни в прачечную не зайти. Ремонт Сумижитло, как счета причислять в квитанциях, каждый месяц начисляют. У своєму листі підприємство, посилаючись на наказ номер 150 Держкомітету житлово-комунального господарства України, повідомляє, що роботи з гідроізоляції належать до капітальних і тому виконати їх неможливо. З нашої сторони, в департаменті інфраструктури міста, кожен рік подається пропозиція. Ну, що треба включити в чітельний список на капітальний ремонт. От якраз ця проблема, яка на даний момент существує з гідроізоляцією в постирочних, ми подавали її вже 2 роки підряд. Тобто до сих пор гроші бюджетом не предусмотрені, у нас таких грошей. Ми просто не маємо права, навіть законного, використовувати гроші зі статті поточний ремонт на роботи капітального характеру. Яку ж гідроізоляцію треба зробити у цьому гуртожитку і скільки це може коштувати? Йдя в ногу зі часом і з мінімальними затратами, тобто є гідроізоляція зараз нова полімочовиною. Тобто, це буквально напилення. Є підрядчик в місті Суми, який це робить. Десь ціна метра квадратного такого слою – щось порядка 350 гривень. Тобто, преимущество в чому? Що не треба розбивати цей весь пол, і просто треба замінити по-любому тоді цю каналізацію ще, ко всьому, щоб вже достичь результату. За словами Олени Тимофієвої, вкрити гідроізоляцією треба близько 63 квадратних метрів залізобетонного зливу. Це трохи більше 22 тисяч гривень. При цьому минулого року сума житло на ремонт цього будинку витратила понад 12,5 тисяч гривень. На даний момент по статті поточний ремонт недоіспользовано 6 тисяч гривень.
всего лишь. При задолженности жителей по этому дому 42 тысячи гривен. Ну, мне кажется, что 42 тысячи будет. А скидки сколько будет? Так, а сплатили 94 за рік. Виходить, майже 70% мешканців гуртожитку сумлінно сплачують за послуги. Крім того, у пункті наказу, на який посилаються комунальники, ні слова про гідроізоляцію. Тож, чиїм коштом має бути зроблений ремонт у гуртожитку? Досі під питанням. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Відверта розмова про забезпечення бійців АТО. Під час засідання обласного громадського штабу зі збереження стабільної суспільно-політичної ситуації волонтери розкритикували ставлення керівництва держави і Збройних сил до військових. На розгляд громадського штабу виноситься лист від голови Верховної Ради, який містить прохання вдосконалити роботу щодо надання гуманітарної та іншої допомоги учасникам АТО та переселенцям. Першим реагує представник облдержадміністрації. Він не розуміє, чому питання, які має вирішувати держава, перекладаються на плечі волонтерів. Якщо цю проблему закривають волонтери, значить у нас державний апарат, державний механізм працює не так, як він має працювати. І що з цим треба робити? І тут, розумієте, ну, в принципі, то я займаюся певною координацією волонтерів, там, військових, намагаюся знімати конфлікти. Але ситуація сама по собі, вона нелогічна і неправильна. І ладно, ще можна зрозуміти, коли волонтери перекривають потреби там у взутті, у теплому одязі, в іншому, а запчастини. Волонтери наголошують на іншому. Справа насамперед у ставленні держави до рядових бійців. Коли керівництво, полковники, генерали почнуть думати про солдатів, тоді все там налагодиться. Коли вони будуть ставитися до солдата, як до свого сина, так само, ну, тоді все буде нормально. Щоб він переживав, щоб йому було, що там одіти теплі штани, теплі валянки, щоб у них в хаті були нормальні буржуйки, щоб вони могли натопити там, де вони ночують. От просто відношення. Це питання в відношенні, а не питання в бюджетах. І все. Дуже багато уважаємих людей. Хто організував волонтерську групу, допустимо, допомагати саперам? Хто організував волонтерську групу, допомагати ще кому-то? У нас організувалась група, яка займається сумським артилерійським полком. Но наша група чому-то допомагає і пограничникам, і національній обороні, і танкісти, і зенітчики, і сапери, і Чангар навіть йде. Під час дискусії також з'ясувалося, що існує певний конфлікт між волонтерами та військовими. Одні звинувачують інших у розкраданні та недбальстві, інші на це гостро реагують. Голова обласної ради зазначив, що відверте обговорення цих питань є позитивним кроком. Я вважаю, те, що волонтери піднімають ці питання, говорять відверті речі, можливо, неприємні для чиновників, особливо неприємні для Міністерства оборони. Але це правильно. Тому що якщо б цього не було, якщо б хлопці мовчали, то взагалі нічого не було, жодних змін. І чим більше вони будуть говорити про недоліки і вказувати на недоліки, тим, я впевнений, швидше зміниться механізм забезпечення нашої армії. Микола Клочко підтримав ініціативу провести найближчим часом нараду волонтерів, аби розробити пропозиції, спрямовані на нормалізацію забезпечення бійців у зоні АТО. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Ніч, коли квітне нова любов або вмирає забуте. Українською класикою «Ніж під Івана Купала» за твором Михайла Старицького відкривають Щепкінці 82-й театральний сезон. Цвіт папороті. Чи має він справді таємничу силу та до чого приводить людська пристрасть? На прем'єрному показі вистави у постановці Олени Зарицької побувала і наша знімальна група. Даруємо «Лібертанга», початок сезону. Перших у новому сезоні відвідувачів гостинно зустрічає оркестр. Під музичний акомпанемент глядачі поспішають зайняти свої місця у залі. Цікаве дійство очікую. Завжди відкриття театрального сезону – це свято, бо для мене театр – це такий центр культури. Хочу, щоб було дуже цікаво. Я люблю все таке містичне, під Івана Купала. Я думаю, що я буду, буде хороше впечатлення у мене. Я очікую нового дихання, бо відчулося нове дихання, молода така. По-перше, струя режисерська у театрі сьогодні з'явилася, і саме цього я очікую. Корні, які тут заложені, вони
выросли прекрасное дерево, могучее, доброе. Смотрите, сколько людей собралось, у них не пропал вкус к театру. У кожній ноті – національний присмак буття. Музичним оформленням вистави займався артист театру Петро Чиляля. Саме цікаве, на мій взгляд, це масові сцени. То, чем не может похвастаться приезжий театр. 50 человек на сцене, и все поют, все танцуют. Все музыкальное оформление выполнено в стиле фольк-модерн. Мы не использовали оркестр в этом году. То есть все в акапельной форме. Больше ничего говорить не буду. Приходите, ждем. Сповнена автентики справжнього українського колориту, вистава розкаже глядачеві життєву історію. Таке могло трапитися і з кожним, хто хоч раз був заручником шаленого кохання. В основі дії – любовний трикутник, що врешті-решт призводить до трагічного фіналу. Моя роль в цій всій історії – оградити свою сестру, як захистити її від такої ситуації в житті, в якій вона оказалась, але, к сожалению, не вдалося. Это поучительная история. Я надеюсь, что кто-то задумается в жизни, чтобы такого не произошло. Палашка закохується в молодого Василя. Той спочатку відповідає взаємністю, але їх щастя триває недовго. Хлопця полонить інша, молодша Галина. Через ревнощі покинута жінка наважується позбавити суперницю життя. Вона просто одержима була. Може бути, це жінське одиночество. Ведь її муж ушов на війну. Видимо, здесь вона дуже сильно полюбила. І їй було, може бути, то вона, може бути, бросала, а тут її бросили. От це, мабуть, її... И крутнуло сильно так. Мне лично кажется, что за мужчину вообще не стоит бороться. Зачем? Вот пусть они за нас борются. Інший бік кохання і пристрасті. Чим він може обернутися для людини, коли на кону люблячі серця? Дізнатися це і ще раз відчути магію купальської ночі сумчани зможуть 1 листопада. Анна Світлична, Руслан Павлов, Віталій Вірченко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. Залишайтесь на АТВ.